Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини з запорібріка. Підписуйтесь на телеграми, ставте лайк. У лавах пропагандистів посилився конфлікт та тлі воєнних невдач Росії в Україні. Кремлівський пропагандист Соловйов розпочав цькування зрадників України. Під роздачу потрапив одеський колаборант Грубнік. Розкол у лавах так званих патріотів стався між групою, яка повністю лояльна до Кремля, і тими любителями російського світу, які представляють владі РФ претензії за поразку у війні. До останнього належить і грубник, якого Соловйов публічно. Приниджує та ображає. Більше того, пропагандист навіть звинуватив колаборанта у роботі в Україні. Терміново підписуйтесь на телеграм, щоб першими отримати інформацію. Мені сподобалася пряма історична реакція такого телеграм-каналу, який називається Привид Новоросії. А чого ти привид? Нічого про нього не відомо, крім того, що він підтримує усю українську чвару, що бігла і покинула свою країну, і тепер тут же бракує. Ця цапа анонімна, І цей криптоукраїнець – активний бандерівець, судячи з усього, що прикривається. Примарою Новоросії і збирає гроші. Ти ж анонім, ти ж плідна худоба. Ти ж один з Монтяновських або це сам Монтян веде. Незрозуміло, що чинить тут громадянка, яка ображила нашого президента. Я це засуджую. Ти у мене у в'язниці залишишся. Пора, звичайно, з вами розбиратися. З диким поглядом прокоментував Соловйов. Ситуацію прокоментував відомий український журналіст Казанський в Телеграм. Він звернув увагу: зрадники України в Росії так і не стали своїми. Грубник, якого зараз Соловйов називає агентом. Країни був одним із найзатятіших шанувальників російського світу і усіляко намагався стати своїм у Росії. Для цього він зокрема закликав Кремль до геноциду власного народу. Українців треба ліквідувати усіх. Вони молодці. Я віддаю їм належне. Вони досить ефективні. Тому їх усіх треба ліквідувати. Закликав грубник. Тепер він виявився чужим і для України, і для Росії. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.